Катрові рішення президента на цьому не закінчилися. Своїх посад позбулися одразу 15 губернаторів. За словами заступника голови адміністрації президента Руслана Рябошапки, це тільки перша хвиля звільнень очільників ОДА зміни відбудуться і у дипломатичній службі. Володимир Зеленський вніс до парламенту кандидатуру свого радника Вадима Пристайка на посаду міністра закордонних справ. Наразі пристайко є послом України при НАТО.